Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Сполучені Штати ухвалили історичне рішення про постачання Україні плануючих бомб GLSDB для системи Хаймарс. Воно говорить про те, що уже нинішнього року Крим може бути звільнений від російської окупації. Таку думку висловив у своєму відеоблозі на Ютуб відомий російський історик політик Дмитро Чернишевський. GLSDB дозволять ЗСУ завдавати ударів на відстань до 150 км Метрів і головною метою ударів, упевнений історик, стане кримський міст. Рішення про постачання GLSDB показує, як у Сполучених Штатах оцінюють перспективи українського контрнаступу, який має відбутися після російського наступу. Американці вже починають постачання в Україну зброї, яка з військової точки зору знадобиться лише після перемоги над російською армією і виходу до Азовського моря. Дальність 150 кілометрів дозволить українцям зруйнувати кримський міст і взяти під контроль Крим разом із базами Чорноморського флоту. Пивши у Севастополі, якщо він там залишиться, відобразять наступ Росії, але й успішно зроблять свою наступальну операцію. Розіб'ють російські війська, вийдуть до Азовського моря і перекопу. Тоді і настане час для цих розумних плануючих бомб GLSDB, розповів Чернишевський. Операція зі звільнення Криму, на його думку, стартує вже у червні чи липні. Це цілком збігається з прогнозами колишнього командувача військ США в Європі генерала Бена Ходжеса. Вгадайте з трьох разів, що буде з гордістю Путіна Кримським мостом. Цього разу. Його не відремонтують, а Крим звільнять до кінця літа Українська армія увійде до Криму. Увійде вже починається не просто планування, а підготовка до операції. Новини чудові для України у неї вірять. Путінський режим програє, констатував російський історик. Крим буде звільнений цього року, незалежно від того, отримає Україна далекобійні ракети і літаки чи ні. У другому випадку операція зі звільнення півострова займе до півроку. Таку думку в інтерв'ю Уніану звучив військовий експерт Роман Світан. За його словами, Крим ми в цьому році однозначно доокупуємо і є два сценарії обидва з яких закінчують звільненням півострова, перший нам дадуть дальні засоби ураження типу ATACMS після виходу на азовське узбережжя, оскільки 100 кілометрова товщина фронту потрібна просто певну кількість техніки, щоб її пройти і розсікти кишку російського фронту запорізького фронту, так званого. А далі з азовського узбережжя, якщо нам дадуть дальні засоби ураження. Протягом місяця або ракетами, або бомбами з авіацією знищується 150 військових об'єктів Криму. Це, до речі, дуже легко зробити. Прикрити Крим, практично росіяни нічим не зможуть. Чорноморську флотилю, якщо буде підходити, її потоплять. Вони будуть героїчно відступати або наступати в зворотному напрямку. Ми це вже бачили в Ізюмі в Херсоні. Вони тут підготувалися, вони підуть, сказав Світан. На думку експерта, в разі ненадання необхідної військової техніки і боєприпасів, операція затягнеться на місяці, але Крим все одно буде звільнений. Якщо у нас не не Буде авіації або дальніх засобів ураження. Тоді будемо заходити фронтально в Крим. Це також не є великою проблемою. Тоді російське угрупування буде затиснути між двома морями Чорним і Азовським і доведеться вичавлювати довше возитися. Тоді будуть руйнування такі ж, як зараз на Донбасі, але возитися доведеться десь до півроку. Тому протягом цього року вже точно будемо в Криму. впевнений він на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.